Все в одному флаконі і з перших рук. Аграрії в бойовій готовності до весняного сезону. Які тренди цьогоріч на технології та добрива і до чого тут ринок землі? Докладніше про все наші кореспонденти. Україна в очікуванні відкриття ринку землі. Конкуренція зростає, тож фермери активно вкладають гроші у нові технології. Зокрема, й у добрива. З іншого боку, посилюється конкуренція серед виробників цих добрив. Щоб ви, приходячи в магазин, схотіли, от побачивши там Китай, Італію, Україну, ви сказали, о, наші найкращі ціни у нас, нарешті нормальні. Ми з кожним шагом реалізуємо принцип єдиного вікна, коли аграрій уже у нас може приобрести не тільки удобрення, а також сімейну групу, средства защиты растений. І от зараз вже ми починаємо проєкт по продажі дизельного топлива. Це означає, що, зв'язавшись з нашим менеджером, аграрій отримує практично 70% всього, що необхідно для реалізації сільхозцикла. Комплексні послуги – головний тренд цього року, коли фермеру продається все в одному флаконі. Наприклад, є сервіс внесення добрив, є сервіс обміну на готову продукцію. Крім того, доставляють дизельне паливо, яке дуже-дуже зараз потрібне. Якщо компанія забезпечує максимальний сервіс від себе, в тому числі і агрономічний супровід і сервіс, то це допомагає їм, аграріям, економити час, економити гроші, що дуже позитивно відображується на кінцевій продукції, яка дешевше, яка більш якісна. І, в принципі, все це доставляється вчасно. Результати такої стратегії говорять самі за себе. У дрібних фермерів з'явилася можливість купувати продукцію з перших рук. І одним контрактом аграрії можуть закрити всі свої потреби. Всі підприємства груп ДІФ – це підприємства нового покоління, такі як «Оським ритейл». Это тоже предприятие нового поколения. Что это значит? Недостаточно продать удобрения потребителей, достаточно обеспечить полный цикл для сельскохозяйственного производства. Это время, когда просто продал, прошло. Наступило время, когда аграрий хочет комплексного обслуживания. Только те, кто будет ориентированы на комплексное обслуживание, выиграют в этой конкурентной борьбе. Для агрария доступ до грошей означает возможность выгодно купить добрива в низкий сезон. И, зрештою, отримати и больше врожай, и больше заробітки. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер».